в яслах він лежить тихенько, Божий син Ісус маленький. А Марія із дитятком, як голубка з голублятком, тож прийміть дари багаті для небесного дитяти. Наш Ісусику маленький, що у яслах народився, учини, щоб ви вже скоро край наш літий звеселився. Учини, щоб краща доля нашу хату завітала, і щоб ціла Україна Бога в щасті прославляла. Щоб весело святкувались, куті з медом куштувались, у вінчівках, у дотепах, рядою і вертепом. Хай бажання всі здійсняються, Христос рождається. Хай день Святого Різдва змінить усюди коляда, щастя велике вам зіщає.